У 2020 році на боротьбу з коронавірусом в Одесі витратили понад 2 мільярди гривень. Про це повідомила директор міського департаменту охорони здоров'я Олена Якименко. Основними джерелами були субвенції з державного та міського бюджетів. При цьому держава виділила 272 мільйони гривень, а місто – майже 523 мільйони. У 2020 році до медичних закладів, які уклали договори з Національною службою здоров'я України, надходили кошти загальною сумою 1 мільярд 400 мільйонів гривень. У 38 комунальних некомерційних підприємств уклали договори з Національною службою здоров'я України про медичне обслуговування населення за програмою медичних гарантій. Та відповідно до них отримали у 2020 році від НСЗУ кошти на загальну суму 1 мільярд 403,7 мільйона гривень, з яких отримано закладами первинної ланки 410,3 мільйона гривень або 29,2% від загальної суми надходжень, спеціалізованої допомоги 813,4 мільйона гривень або 57,9%. Для надання медичної допомоги хворим на COVID 180 мільйонів гривень або 12,9%. Чому суму у 2020 році витратили на виплати медпрацівникам? Загальна сума доплат лікарям становила 131 мільйон гривень. За рахунок НСЗУ та держбюджету на доплати витратили майже 76 мільйонів гривень, а з міського бюджету виділили майже 43 мільйони гривень.